В рамках податкової реформи Кабмін пропонує податок на житло сплачувати усім, тобто жодних пільг на квадратні метри. Платитимуть за свою комерційну власність і підприємці. Якщо Верховна Рада підтримує урядову ініціативу, то це додатковий тягар на плечі як бізнесу, так і пересічних громадян. Кінцева ставка, що пропонується, 2% від розміру мінімальної заробітної плати. Нині мінімалка в Україні складає 1218 гривень. Отже, за один квадратний метр при максимальній ставці у 2% вам нараховуватимуть 24 гривні 36 копійок. До прикладу, якщо ви живете у звичайній квартирі загальною площею 70 квадратів, то за рік вам доведеться сплатити 1700 гривень. Якщо ж ви є власником приватного будинку загальною площею, приміром, у 100 квадратів, то вам доведеться за рік сплатити 2400 гривень. В статуправлінні стверджують, що на початок 2014 року житловий фонд Івано-Франківська складав майже 6 мільйонів квадратів загальної площі. Це і є потенційна база оподаткування. Це 16 тисяч будинків, в яких знаходиться 93 тисячі квартир. В середньому на одного жителя припадає більше 24 метри квадратних загальної площі житла. Відміна законодавчого регулювання пільгової площі викликає чимало запитань. З одного боку, податок на нерухомість існує практично у всіх європейських країнах. З іншого, в умовах підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, галопуючої інфляції та зниження рівня реальних доходів, таке нововведення може стати непосильним для українців. Так за все то платити, якщо вам нічого не допомагає, що зараз за податок. Якщо воно моє, я ще маю податок сплачувати. Мені таке не подобається. Це все треба платити, і ще за своє треба платити, так? Я зрозумів. Ну як так виходить? Напротив? Молодь все рівно навіть не має перспективи заробити на своє житло, а ще плюс податок. Це буде трохи накладно, тобто що це нереально таке, щоб вони робили. Треба дуже добре заробляти. Вони вже вели податок на армію 1,5%. Ну вони, я не бачу, куди ці гроші йдуть взагалі. Платимо, але куди вони йдуть, ніхто не знає. Згідно з нині діючим податковим кодексом, майновий податок сплачують ті власники, квартири та будинки яких перевищують площу 120 та 250 квадратів відповідно. При цьому податок нараховується на метри, що перевищують пільгові об'єкти комерційної нерухомості поза цим податком. З цих надходжень міський бюджет отримує трохи більше 300 тисяч гривень. На фоні того, що платниками міста Івано-Франківська забезпечується надходження до місцевого бюджету близько 530 мільйонів. Це звичайно дуже маленька цифра. Ми не можемо коментувати те, що планується, ми тільки коментуємо те, що вже прийнято. Але я думаю, якщо буде прийнято те, що податок будуть платити всіх, це звичайно буде додаткове податкове навантаження на наше населення. Звичайно, що цей податок був розрахований, він так і називався в кулуарах податок на багатих. То тоді він вже не буде називатися податком на багатих, адже навіть звичайні хибари, малесенькі, де живуть бідні люди, треба буде сплачувати податок, це буде для них, звичайно, непосильно. Щодо комерційної нерухомості, то від нової форми оподаткування значно постраждають власники великих приміщень з низьким рівнем доходів. Наприклад, складів чи логістичних центрів. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.